Ситуація на сході країни знову загострилась. Окупанти б'ють зі 120-х мінометів. По Луганському на Донеччині випустили майже 40 мін. З важкого зброєння обстрілювали і Невельське. Минулося без втрат. Загалом за добу зафіксовано 12 ворожих обстрілів. Одна атака є вже сьогодні. Знову поблизу Невельського. Гаряча цими днями і на інших ділянках фронту, на наших позиціях. У передмісті Донецька побував Ігор Левинок. Околиці Донецька, українські позиції неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива, її періодично порушують поодинокі постріли. Працюють снайпери противника. У нас на цій ділянці немає перемир'я, постійно працюють снайпера. Це постійно, в постійному режимі, що ночному, що днівному. Вже всі переконалися в цьому. На жаль, ми на своїй біді переконалися, що вони працюють. І доволі, хочу признатися, доволі ефективно вони працюють. К сожалению, да, ну нічого не міняється. В одному режимі постійно так і відбувається. Ну, плюс-мінус якісь. У мене такі впечатлення створюються, що вони як відробляють якісь навики свої время від времени. Солдати кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр на позиціях пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Я вам скажу, нема такого. Ночі, днем, як раніше, боялися хоч щось. Зараз вже нема такого. Зараз може робота початися будь-яку секунду. Причому міни, ну все, що включає в себе. Нещодавно навіть танк працював з того боку. Такого, да, давно не було. Працював по сусідніх, не по наших позиціях, по сусідам. Понівечені споруди і техніка, тут скрізь сліди війни. Але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато українських солдатів мають досвід запеклих боїв з російськими найманцями. Ніхто ж не виключає, що буде ще й широкомасштабна військова дія. От. До цього треба, до речі, готуватись. Обов'язково. Держава має до цього готуватись. От. І якщо ми будемо готовими, чим більше ми будемо готовими до такої великої війни, ну, тим менша вірогідність, що вона відбудеться. А ще хлопці розповідають, війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Зараз це розмиті дороги й обмежена видимість. В окопах по коліну багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та бійці не нарікають, ще й подають неабиякий приклад витримки та мужності. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер».